Так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні друга частина розбору 2 кілограм іноземної, можна сказати, валютки в монетах, які прийшли до мене. Так, і до вашої уваги, ось така ось добірка монет. В принципі, верхній ряд нічим він не, просто такий ось. Ну, я вибрав, бо в чудовому стані були монетки, на їх дуже акцент ставити не будемо, вони ось, одна пенні, Велика Британія, просто чудовий стан. Ось фотографую, виставлю в себе по групі в Фейсбуці, може когось зацікавить, є роки. От оця відрізняється, що є зображення частини герба Великої Британії, ось львам. От нижній ряд більш цікавіший, це така в чудовому стані. Один пенні 1967 року. Там просто монетка просто горить. Чудовою колекцію. От і вартість її 15 гривень. Каталось трошки більше 20 гривень вона коштує. Це у нас пів пенні 1967. Також монетка, в принципі, дуже поширена, популярна, багатьох є. Ось один пенні. Зображення корабля. Ну це 2 пенні 98 і по пенні 22 року. Монетка, звісно, затерта, але відкликав її за те, що в принципі роки, 22 рік, може кому для колекції потрібен. Ціну не вказав, геть забув вказати ціну. Зараз я подивлюся, я не дописав, вибачаюсь. Я гляну в каталозі, що ж у нас там по дані монетки. Одна друга пенні, 22 року, у нас коштує 69 гривень. Ось, коротше, можна сказати, такий невеликий джекпорт по даній монетці. Так, отака один пенні, 1908 року, теж відклав. Машинетка в чудовому стані, непоганому. Коштує воно у нас, я виставляю за 25 гривень, коштує воно дорожче. Більше 30 гривень. Так, наступний у нас 1 шилінг 1964 року. Тож відложив, попалася одна така ось монетка, каталожна ціна, більше 20 гривень, там навіть до 30 доходить, ну і виставлю за 25 пенсій. Монетка, попали ті штучки, також вирішив виставити, бо 68 гривень, 5 пенні 70-го року, у нас також коштують 6 гривень. Так, наступна наша добірочка монеточок, це у нас, я вибрав монети Франції, які більш такі достойні ціни. Монет Франції їх дуже багато. Ось тут по 10, по 5 центів, 10, 20 центів. Ось одна кучка. Друга кучка. Нічого до ціни не попало. І така одна друга. Центів, 1 цент і 10. Ну, це нічого так стоїть, що там не було. Були такі, де 4, 3, 2, 5 гривні. Ну, скинув кучу, вибрав тільки деякі. Ось 5 центів 93-го року, які коштують 90, які коштують 10, більше 10 гривень. Виставляю на аукціоні в своїй групі. Ось так же само 5-10 центів це у нас. Сантиметр там, по-моєму, у нас пишеться. От 89-й у нас по 5, 80. Засялися саме такі дорогі, якщо на мені потрапились. Для їх по 5 гривень, 20 по 5 гривень і 1 франц 70-го року, у коштує більше 10, там десь близько приблизно до 15 гривень. Виставляю їх за 10 гривень. Так, і в нас. Ну, вони недорогі, але
рокам, 42-й рік. Ось така ось монетка. В чудовому стані, як на мене. Зображення топора. Ось 42-й рік, коштує на 8 гривень по каталогу. І 47-й рік так же само. Ось алюмінієва монетка. Тож у нас по каталогу 4 гривні, геть недорого, як для монет такого періоду, такого року. Так, 66-й, це вже у нас пішла Швейцарія, Швейцарії толку було достатньо. Ось, ще кучка монет. Ось, кучка монет. Також 50 монет доходить, 50 гори доходять до 5 гривень. Ну, я вибрав такі, де дорожчі, і в мене попало дві штучки. Це у нас 66-го і 71-го. Ціну бачите, 9 і 10 гривень каталозна ціна. Остальні в мене потрапили по ціні 5 гривень. Ось зовсім дешеві у нас, в мене були також 10 ОРЕ, 5 ОРЕ. Тож ціна 2-3 гривні. Ось теж велика кількість, велика куча. Також йдуть на продаж на вагу. Може хтось погодовку збирає, то може комусь попалася така 40-го року. Хоч і недорога, 10 гривень. Роки, звісно, такі цікаві, 40-й. І 46-й рік теж також дорожче, 15 гривень. Така ось монетка. Ну що, якби зацікавило, ось переборі цих кучей монет. Таких 2 ОРЕ, також така цікава монетка з зображенням таким. Ось. Вона недорога, коштує за рік 43, коштує 10 гривень. Ось такі ось цікаве виконання теж таких ось монет. 1 ОРЕ, 57-й рік. Я їх підклав, на мою думку, дуже цікаве виконання монетки. Ось. Коштують на 57-й 6 гривень, це їх каталожна ціна є. І 67-й рік 5 гривень. Це виконання даної монетки дуже цікаве. Як на мене. Ніде більш таки не повторюється. Ось і 5 ОРЕ. Така велика монетка, 64-й рік. Коштує 12 гривень, так як по каталогу. Але вони десь 15 гривень коштують. От. Що у нас далі? У нас йшла. Це далі. Іде. Кстати, скажу вам по Турції. Ось такою, як вже відкрилась така кучка турецьких курушів. 25, 5. Ціни також різні. 25 куруш там до 5 гривень коштують монетки. Я їх відкладу, відклав одну, яка більш така цікава і дорогіша. Це 5 куруш 2017 року. Ціна. По каталогу ціна у них 15 гривень, я виставляю за 10. Їх в мене попало тут 2 штуки. Може когось зацікавить, хтось придбає. Так, ну, у нас Італія, 42-й год, рік. Така ось монетка. Каталожна ціна 15 гривень, також не дуже дорого, як для року 42-го. От, Югославія. Федеративна Народна Республіка Югославії, 55-й рік. Також така гарно виконана монетка. Ось в такому, строгому вигляді. Ну, недорога. 55-й рік, 4 гривні. Монетка Кенії. Потрапила, це втай монетки, тільки одна. Потрапила монетка Кенії, також тільки одна. 2010 року, о, 1 шилінг. Ось, каталожна ціна 10 гривень. Ну і такі, що я відклав, це у вас монетка Ісландії. Тоже така цікава. Ейн крони, тобто одна крона. Зображення, чим у нас в Ісландії хвалиться, це рибою, гарні риби.
2011 рік. Коштує у нас 5 гривень. Каталожна ціна. Ну, що ще покажемо? Покажу, що ще у нас потрапило. От. Це у нас Австрія. Всі монетки недорогі, по 2-3 гривні, алюмінієві. Одну вам покажу. Є така ось велика кількість. Ну, цікавості вони, в принципі, не представляють. Покажу взагалі вигляд даної монетки. 10 грошей. Так, що у нас ще тут? Ще у нас така кількість фінінгів. 10 народно-демократичної німецька. Народна демократична республіка, так і ГДР, Германська демократична республіка. Так, так, питаєте, чи є? Є дуже цінні, в мене є, я потім зроблю, якщо неї не продав, зроблю на неї, на ці монетки, які є дуже дорогі, тут дорогих нема, тут є такі 2-3 гривні монетку. Є, можете шукати, по каталогам попадають. Монетки дуже дорогі. Іспанія. Така ось куча у нас монет Іспанії. Така ось один таз. Ось що тут наша допомога? Така одна песета. Ці всі монетки не виявлені одної дорогої. Всі такі до 5 гривень. Ось є така ось маленька. Вона трошки, звісно, дорожча, але в мене є вже багато, ніхто їх купувати. Практично не хоче. Ось така ось монетка. Ну, ось така скуча. Нічого цінного, на жаль, не потрапило. Чим у них так ці монетки відрізняються? Ось тут зірочки, напишеться номерок. В принципі, вони всі 75-го року, а треба дивитись по зірочці, там пишеться номерочок, і там приділяється якісь монетки. Так, у нас є також, у нас попали Корінти Угорщини. Ось є рідкісні, але мені тут рідкісні не попали. Монетки, кстати, мілкі номінали, монети не такі гарні, 5 корінтів. Зображені цаплі. Гарна монета, один корінт. Зображення їхнього герба. Ось таке ось воно. І завершую наш відео. Це друга частина, є ще декілька монет, я зніму, переберу, передивлюся. Ось такий ось Таїланд також перебрав. Монетки дорогих немає. Ось всі рядові, по 3-4 гривні. Якщо нема, кидається в общу кучу на продаж на гарну вагу. Всім дякую за увагу. Чекаємо другу частину, пишіть коментарі.